Цього разу я подорожую не сам. Я вирішив взяти з собою друзів. Двоє з них на візках, але знають і вміють більше, ніж багато моїх знайомих, які пересуваються безбар'єрно. І не цінують того, що мають. Вітер просто такий, що просто зносить. І ще є два фактора, які спонукали мене до цього. Перший – це те, що багато з них не має такої можливості, і справа не тільки у фінансовій частині. А другий полягає у тому, що я перерив усю мережу у пошуках подорожей людей з інвалідністю до Швейцарії і нічого не знайшов. Тому буду надіятись, що це відео спонукатиме багатьох до здійснення своєї мрії. А ми зі своєї сторони спробуємо показати, як це можна зробити. Один із моїх друзів, що пересувається на візку, живе у Калинівці, що під Житомиром. Він великий фанат футболу та вболіває за Житомирське Полісся. А ще він дуже хороша людина, і сьогодні він їде з нами, але ще не знає куди. За задумом для подорожуючих то секрет. Про це знаємо тільки я та мій побратим Васька, якого я попросив з'їздити з нами і допомогти мені у цій подорожі. Славка проводжав його молодший брат Юрчик, який виніс ключі, якими розкручувати колеса у візку, та його старша сестра. Повторюю, вони ніхто не знають, куди їде Славко. Але поки ні Славка, ні Даша не знають, куди вони їдуть. Правда? Правда я кажу, Слав? Так, це інтрига, але мені таке подобається. Да? І ми відправились за Дариною, ще однією подорожуючою з нами на візку. А по дорозі ми мали забрати Славка тест на ковід. Це обов'язковий документ для виїзду в ті країни, куди ми зараз подорожуємо. Славіка, позитивний результат. Це якраз про те, що ми Якраз про те і ми щойно говорили, про те, що вакцинований чи не вакцинований, все одно люди хворіють. У всіх інших, слава Богу, тест на ковід був негативним. Зі зрозумілих причин Славка ми завезли додому, забрали Даринку, яка чекала нас на заправці під Житомиром, і вирушили до міста Львів, за аеропорту якого ми мали вилетіти до німецького Мемінгену. Справжній аеропорт? Нічого собі. Справжній, так, аеропорт? Так. Да. Ну, як ви бачите, через 5 годин дороги ми опинилися у львівському аеропорту. Підійшли до реєстраційної стійки і повідомили, що нам потрібна допомога для посадки у літак. Працівник аеропорту сказав нам пересуватися до воріт, де на нас вже чекатимуть. Перший раз бачите літак? Ну так, так близько. Перший раз. Він величезний, я на ньому зараз полечу. Ух ти! Вийшовши з аеропорту на вулиці, нас провели до автомобіля-підйомника, який мав нас доставити на борт літака. Перший раз в аеропорту? Так, перший раз. Нравиться? Так, я в захваті. Літак перший раз бачиш? Так, в таких масштабах, так, зблизька. Як Дашка вже почала здогадуватися, ми летимо до Німеччини, у місто Мемінген. Це найближчий аеропорт до Швейцарії, куди я купив квитки по 400 гривень в одну сторону. Признаюсь, мене трохи давила жаба, бо ще вчора вони коштували по 170 гривень. Але я ще роздумував, чи будемо летіти. До речі, зайшовши на сайт перевізника вже сьогодні, я побачив, що ці ж квитки коштують вже по 5,5 тисяч гривень в одну сторону. Як тобі літак? Великий. Великий, так. Да. І в ньому дуже уютно. Саме головне, що тебе. Я змерзла. По прильоту на нас вже чекала німецька сторона, які оперативно з'явилися на борту. Пересадили Дашку у спеціальний візок, взяли її речі і знесли з борту літака. Давай. Окей. Eins, zwei, drei. Ну от, Дашка вже вперше у своєму житті ступає на німецьку землю, де вона, гадає, і закінчується наша подорож. І все, що було задумано, буде відбуватися тут, у Мемінгені.
Далі у випуску. Що, Дашка, сьогодні страшно? Дуже? Ми з вами побуваємо на висоті 3000 метрів. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що то Альпи, а потім зрозуміла. Ми прогуляємося на першому світі під Вісному мосту, який з'єднав дві гірські вершини. Погуляємо по найкрасивішому містечку Швейцарії. Побуваємо на мальовничому озері серед гір. Покатаємось на гірському потягу, а також відвідуємо долину водоспадів. І на все це у нас є півтора дня. Вітаю вас на німецькій землі. Ой. Дякую. Ви літаєте на німецькій землі. Ти перша в Німеччині? Так, да, дякую. Перша приїхала. Як тобі летілося? Класно летілося. Вже в аеропорту я почав розпитувати людей, як краще дістатися до адреси апартаментів, які я замовив на Booking. This is so far away, about 4 kilometers. Here 4 kilometers. No, taxi. Taxi. Yeah. It's about 15 euros. 10 euros. How 10? 15, maybe 20. Just taxi, yeah. Okay, thank you. Ну, таксі нас не сильно влаштовувало за 20 євро 5 кілометрів. Тому ми злагоджено вирішили зробити вечірню прогулянку перед сном і вирушили пішки до апартаментів. По прибуттю до місця на нас чекав сейф, в якому лежав ключ від наших апартаментів. Ввівши код, Васька його вскрив і дістав ключ. Хочу ще раз сказати такий лайфхак. Я коли обирав готель на 4 людей, це був найдешевший. І коштував він 160 євро на 4, або 80 на 2. Спустившись у коментарі, я помітив, що відвідувачі пишуть про сейф, в якому залишають ключі. А це значить, що ніхто не контролює кількість перебуваючих. І я замовив номер на 2 за 80 євро. А в крайньому випадку ми з Ваською перекінтуємося на підлозі. Я не те, щоб задовбана, а просто замерша. Вітер. Замерзла, так? Да? Да. А як тобі добирання? Оці 5 кілометрів. Це було випробування для вас, хлопці. А розкажи за поліцію. От. Для мене це був екстрим. А в чому екстрим? От? Ну, тому що я якби балансувала, мене перехиляли рюкзаки, і якби треба було. Дашка. Добрий ранок. Добрий ранок, підйом. Піднімаюся. Ти можеш ще лежати, якщо хочеш, 15-20 хвилин. Мені треба вдягатися, бо мені вдягатися довго. Перед тим, як летіти в Мемінгем, я замовив на прокат автомобіль, який ми маємо подорожувати до Швейцарії. І тепер, прокинувшись вранці, не було часу ходити пішки, і я вирішив замовити таксі і дістатися офісу, де він знаходиться. Данке, Філе. Коли я вийшов на вулиці, то Дашка вже гуляла і роздивлялась тутешні будинки. Диви, от ти вийшла, от подивись навколо. Як тобі, відчувається, що ти десь за кордоном? Так, да, відчувається. Чисто. Реально? Чисто. Чисто, так. Да. Їздити одне задоволення. Да? Да. Чому це виражається? В м'якості. От. І тебе не трусить. Так як в Україні, ти не думаєш, от зараз бордюр, зараз би мені не перевернутись. Під'їхало наше таксі, ми склали в нього всі речі і попрямували знову ж таки до аеропорту, бо там і знаходився той самий офіс по прокату автомобілів. Пані таксист була дуже уважною і всіляко хотіла допомогти нам. Sorry, а вівір кілометр ту Швейцрайх? Швейц? Я. Цюріх,
Все. The next grant is 120 кілометр. 20 кілометрів. 100. Ага, більше. Цюрих. Ага, ага, ага. До Цюриха. Ну, як бачите, звідси до Цюріха приблизно 220 кілометрів. Таксі коштувало 19 євро, але я її заплатив 20. І як бачите, одразу зліва стояли вже контори по прокату автомобілів. Тож, у нас комедія зараз. Бігаємо тут, шукаємо, де наш автомобіль із всіх тих, що тут стоять, які ми щойно взяли на прокат. Але бігаємо, що я, що Васька, і щось ми не можемо його знайти. Васька знайшов? Це може? Ні. Йдемо далі. На Сауді. А, Ауді, тоді далі. Ну, нарешті ми знайшли свою красуню. Це Audi Q3. Вау. Ні, це чіла реально класно. Візьми до Васька. Крутий кузов та колір, спортивні сидіння, трьохзонний клімат-контроль, система безключового доступу, навігатор з 3D-графікою та виходом в інтернет, безпровідна зарядка, автопілот та зберігання лінії пересування, розпізнавання учасників руху та автоматична зупинка. І це далеко не все про нашу Q3 21-го року випуску. Ну що, погнали далі? Швейцарія – це невеличка країна у центрі Європи. Швейцарія переважно ігнорує різні спілки і перебуває осторонь від європейських конфліктів. У Другій світовій вона дотримувалася нейтралітету, досі не вступила до ЄС і лише кілька років тому стала частиною Шенгенської зони. Тим не менше, Швейцарія – одна з найблагополучніших і найдорожчих країн у світі, про життя у якій мріє багато іноземців. Сьогодні подорожуємо туди. То мене таке відчуття, ніби я потрапила у кіно. За площею Швейцарія є Київська і половина Сумської області. Вона, однак, поєднує у собі чотири абсолютно різні спільноти – ретро-романо, франко, німецько та італомовні. В різних частинах країни розмовляють на різних мовах. І так, що житель одного кантону може не розуміти жителя іншого. Себто поняття «я швейцарець» не дуже характерне для місцевих жителів. Вони люблять стверджувати «я з Женеви» або «я з Цюріха». Локальному патріотизму сприяє і особливий адміністративний устрій країни. Вона поділена на 23 кантони, які не управляються централізовано, а мають локальні закони, власні бюджети. Саме тому для Швейцарії характерне унікальне явище. Тут люди можуть зібратися самі і запропонувати новий податок. Просто тому, що вони відчувають у тому потребу. Наприклад, збудувати новий дитячий майданчик. Свою країну місцеві називають Конфедерація Гельвеція. Державна структура країни доволі цікава, і президент, і 7 міністрів виконують переважно представницькі функції, відвідують офіційні зустрічі, виступають від імені держави, їздять за кордон, тоді як уся чорна робота лежить на плечах їхніх радників. Так що швейцарці можуть і не пам'ятати свого президента в обличчя. А ще тут планує традиція 4-5 разів у рік збирати всенародні референдуми, на яких вирішувати важливі державні питання. Ну і те, що ви, напевно, знаєте про Швейцарію, тут неймовірно чиста вода. Її можна пити прямо з фонтанів і ставків, а у готелях біля вмивальника для цього лишають чисті скляночки. Тим не менше, узагальнювати Швейцарію чи виводити портрет типового швейцарця неможливо. Кожне місто має щось своє, особливе, тож радимо відвідати найбільше поселень і складаємо для вас умовний маршрут Швейцарії.
Ми проклали маршрут на гору Глацер 3000. Вона знаходиться на протилежному боці країни від нас. Одразу скажу, що навігатор може вас повести автобаном. І тоді ви будете їхати рівнинами. І навкруги нічого захоплюючого не побачите, як і ми, коли поверталися. Але туди ми їхали гірнистою дорогою, через перевали та серпантини, по яким треба рухатися обережно та дотримуватися швидкості, яка вказана на дорожніх знаках. Їдучи до мети, ми проїздили повз гірнисті озера з кристально чистою водою, де не зупинитися ми просто не могли. І одне з озер – це Оберзеї. Тут ми вирішили зробити зупинку і годинку перепочити. Шкода, що я не художник. Хоча якби дати мені фарби, я думаю, я змогла би написати картину. Нічого складного в написанні немає. От просто бери мольберт, холст, необхідні всі фарби, отут ставай і малюй. Це не важливо, чи ти на молодь ходиш, чи ти на візку їздиш, чи ти машини пересуваєшся. От безбар'єрність. Тут, так, да, в Швейцарії? Тут. Ну, взагалі якась легкість. А ти мріяла побувати в Швейцарії? Мріяла, звичайно. Я взагалі не думала, що я тут побуваю. І ось так Альпи побачу. Я спочатку взагалі не зрозуміла, що то Альпи, а потім зрозуміла. А потім ми тобі призналися. А потім ви мені признались, так. Да. Ну а далі ми вирушили у долину водоспадів Лаутербрунен. Тутешні красоти вражали серце не одного мандрівника. Як говорять, Лаутербрунен став прообразом казкового світу ельфів у знаменитому фільмі «Володар перснів». У 1779 році Йоган Вольфганг Гьоте відвідав цю долину і під враженням від шумного водоспаду внаслідок написав свій відомий твір «Пісня духів над водами». Don't forget to light the candle. У долині Лаутербрунен розташовано 72 водоспади, найбільш відомий з яких водоспад Штаубах, води якого падають вниз з висоти 300 метрів. Цей водоспад один із самих високих у Європі. Розгорнутий на висоті 795 метрів місто Лаутербрунен є початковою точкою одного із самих відомих екскурсійних маршрутів у регіоні Юнгфрау. Зубчата залізнична дорога з'єднує місто сонячною терасою Венгена на східному схилі долини Лаутербрунен зі станцією Кляйне-Шайдек, де можна пересісти на інший потяг і продовжити подорож до перевалу Юнгфрау-Йох. Квитки на потяг коштують 14 євро. Людям, що пересуваються на візках, безкоштовно. Я хочу сказати, що це квитки не тільки на потяг, але й в музей. Бо те, що ми бачили з вікна, неможливо назвати звичайним проїздом з точки А в точку Б. Як виявилося, ми можемо виїхати або зараз на потязі, який вже стоїть на пероні, або наслідуючими. Але якщо ми поїдемо на наступному, то це вже буде затемно. Тому вирішили, що потрібно спішити. Встигнемо, Васька? Думаєш, ні? Бляха-муха. Там працює? Так. Давай.
тобі, треба встигнути на ноль. Дашка, встигнемо чи ні? Встигнемо. Ми встигли. Потяг виявився зручним і прозорим. Дуже багато вікон, через які можна роздивитися абсолютно все, просто розвертаючи голову на 360 градусів. Швейцарські панорамні маршрути заслужено вважаються одними із самих гарних залізничних напрямків у світі. Вони вже стали частиною спадку та історії Швейцарії. Потяги проходять повз неперевершені гірські ландшафти. На цих маршрутах подорожуючі насолоджуються розкішними пейзажами із вікон потягів з високим рівнем комфорту. Ми опинилися у містечку Венген. Із побаченого, крім гір, тут було ще дуже багато лижників і готелей для них. Тому ми вирішили перекусити з гарним пейзажем і вирушати донизу. Я дуже некрасиво, Саня. Чого? Але щасливо. Я бухнула. Я бухнула. Хеппі коли. А що ти кажеш некрасиво? Не можете казати? Ну да, ну це кола. Заїжена. Ну і що, ну так дивись, на якому фоні ти хаваєш. Фон офігенний. Не всім попадає така можливість. Чи заїжджати вам сюди, вирішуйте самі. Але швейцарські потяги і види з них того вартують. А ми вирушаємо далі, до найкрасивішого курортного міста Швейцарії – Луцерна. Спустившись з гір, ми виїжджали вже у сутінках. Взагалі, так як ми маємо про все мало часу, то ми вирішили гори і все, що з ними пов'язане, відвідувати вдень, а міста – вночі. Люцерн – це ворота до центральної Швейцарії. Знаходиться це містечко на озері, яке так само зветься Люцерн, що вписано у казкову панораму гірських околиць. Завдяки своїм пам'яткам, сувенірним лавкам, годинниковим магазинам та місцеположенню місто приваблює як самостійних мандрівників, так і групи туристів, подорожуючих у центральну Швейцарію. А от і наркомани, які, як і в нас, шукають закладки під лавочками. Середньовічний годинниковий міст під двоскатною крівлею з живописними розписами – це головна пам'ятка і самий фотографуємий об'єкт у Люцерні. Крім того, він визнаний одним із найстаріших дерев'яних критих мостів у Європі. Ще його називають «Міст Капельбрюкке». Він з'єднує старе та нове місто, що знаходиться на протилежних берегах річки Рейс. Довжина моста складає 205 метрів. Капельбрюкке зведений в 1365 році. Він повністю виконаний з дерева. Унікальність Капельбрюкке полягає в тому, що на його фронтонах зображено близько 100 трикутних картин з важливими історичними сценами країни. Також традиції та сучасність тісно пов'язуються у Люцерні – місті, що завоював свою славу завдяки сучасній архітектурі. Ну що, погнали далі? Дашка? Погналися. Як тобі взагалі Люцерн? Дуже класне місто. Да? Існує один єдиний у світі підвісний міст, з'єднуючи дві гірські вершини. Він знаходиться на висоті 3000 метрів. Туди ми з вами зараз і направляємося. А хто ще навіть і не здогадується, що йому сьогодні потрібно буде пережити. Але я думаю, ця вся подорож того вартує. Ми прибули до першого підйомника, який нас має доставити наверх.
Я не просто так сказав, що до першого, і ви не учулися, бо до нашої мети нам потрібно буде зробити ще одну пересадку на інший підйомник, який нас доставить ще до однієї, більш вищої гори на висоту 3000 метрів. Діставшись до входу, ми дізналися цінники. Виявляється, що для людей з інвалідністю квиток безкоштовний, а звичайний дорослий квиток коштує 64 євро. У ціну квитка входить всі підйомники та лижні траси для катання, катання на спеціальних санях, вхід на місток, до якого ми направляємося. А також ви зможете потрапити усередину льодовика і відчути внутрішню атмосферу Альп. Перетворити дорогу наверх захоплюючу екскурсію – це так по-швейцарськи. На льодовику Glacier 3000 ця ідея реалізована у повному обсязі. На висоті у 3 кілометри відкривається дивовижна панорама на всі 360 градусів. Прямо на льоднику від однієї вершини до другої нещодавно був збудований унікальний підвісний міст – Peak Walk. Дослівний переклад – прогулянка між піками. Єдиний у світі углядовий майданчик протяжністю 107 метрів та шириною 80 сантиметрів з'єднує дві гори на Glacier 3000. Ну а зараз у нас ще одна пересадка на інший підйомник, який завезе нас ще вище. Пересівши на інший підйомник, ми здійнялися ще вище і попрямували до ліфту, на який нам вказала землячка. Откуда? З України. А откуда? З Житомира. А я з Запорожжя. А ви з Запорожжя? Слава Україні! Слава Україні! Доброго дня! Ну, як ви, мабуть, здогадалися, на цьому ліфті ми піднімалися ще вище. Піднявшись, ми опинились у якійсь кав'ярні, повз яку ми мали пройти. А where is bridge? Далі перед нами були якісь двері з написом Peak Walk, а це значить, що ми йдемо у правильному напрямку. Тут нам потрібно було проїхати по цьому місточку, через який ми йшли до своєї мети. А потім був ще один підйом. А зараз перед нами повстали сотні сходинок. І подумку дивлячись один на одного, ми подумали, що все, приїхали. Але Васька запропонував один із можливих варіантів. І поніс. Васька, ти реально наш герой. Так, як це? Як воно? Ну як, треба допомагати спортом, іншим. Спортом займатися треба, бо то закинув, тепер хекаю як чорт. Ну що, до мети залишилося ще якихось 107 метрів. І проходили вони по прозорому місточку між двома найвищими горами і на шаленій висоті. Перші кроки даються важко, міст розташований дійсно високо, і спочатку йти по ньому трохи лячно, але згодом відкривається вигляд перед тобою, що заставляє дивитися не під ноги, а по сторонам. А ще нам дуже повезло з погодою, і сьогодні тут можна роздивитися не тільки Монблан, Ангєр, Мьонг і Юнгфрау, але й впізнаваємо піраміду Матерхорна. Ну ось два кроки, і ми виконали свою задачу. Ми на висоті однієї із самих красивих та дивовижних країн світу.